Вітаю, друзі, це обличчя. Гостя студії сьогодні – відома українська співачка, тепер волонтерка Марія Бурмака. Вітаю. Привіт. Марія Бурмака – народна артистка України. Співачка, телеведуча, волонтерка. Найяскравіший представник пісенного жанру, який називається «Співана поезія». Початком її музичної кар'єри стали виступи на фестивалях «Оберіг» і «Червона рута» 1980 року. Відтоді численні перемоги у хіт-парадах, яскраві пісні і нові альбоми. А ще активна участь у визначних подіях української історії. Студентське голодування на граніті в 90-му, помаранчева революція 2004-го і революція гідності. З 2014 року і дотепер виступає в зоні бойових дій та прифронтових містах, бере участь в благодійних концертах та акціях в Україні і за кордоном, збирає кошти на потреби українського війська, займається активною волонтерською і доброчинною діяльністю. Марія, ось ця пісня, яка пролунала, вона наче не з вашого репертуару. Да? Ну, а ми просто звикли до ліричних таких пісень більше, а тут така вона якась драйвова. От як з початком повномасштабної війни ваша творчість взагалі змінилася? Знаєте, насправді багато людей асоціюють мене саме з такими піснями громадянського звучання. І навіть в цій візиці, яка була у вас, це були пісні «Не бійся жити». Це пісня, яка написана в 2003 році. «Не бійся жити, світ для того, щоб любити, мо сонце, дощ і вітер». То вона досить бойова пісня «Ми йдемо», написана в 92-му році. І, власне, коли я починала, то в 89-му році я співала на «Червоній руті» пісні «Ой, не квіт невесна, мій народ в кайданах». Тобто ця пісня якраз, може, найбільше в моєму репертуарі схожа на мене. Угу. Тобто на мою творчість. Тобто це не стільки лірика, скільки пісні, з якими люди виборювали свободу. От коли від початку того, як Україна почала боротися за незалежність, насправді в мене були пісні на вірші Олександра Олеся. «Ой, не квіт невесна, мій народ в кайданах, мій народ задумі, очі його в сумі, серце його в ранах, а життя в туманах». Але це було більше 30 років тому, тому ясно, що за цей час було написано дуже багато різних пісень. Були написані пісні бойові, справді, були пісні написані ліричні, були написані пісні, які навіть не записані, тому що от пісня «Я обіймаю тебе, Маріуполю», я її написала, але ще не записала, бо на запис пісень потрібні кошти, а зараз всі можливі кошти йдуть, звичайно, на донати. І пісня «Перемога», так, я її написала до Дня Незалежності України, я зробила відео, і мені дуже приємно, що зараз цю пісню просять мене співати і співати в концертах. Але, окрім того, я, наприклад, написала пісню «Повернись живим». В 2014 році написала пісню «Поцілуй мене на прощання», бо війна почалась не 24 лютого цього року, вона почалась в 2014-му. Тому ці дві пісні, вони перегукуються. «Поцілуй мене на прощання» в 2014-му, «Повернись живим» от, власне, навесні цього року. Коли я написала пісню «Обійми мене на прощання», це було 2014 рік, я її написала, записала, просто під гітару виклала на свій YouTube-канал і на Facebook-сторінку. І буквально через два дні мені прийшло шоу, яке саме зробили солдати. Дякуємо Марії Бурмаці за пісню і пісня «Повернись живим». На передовій і для військових, коли я співаю тут, наприклад, так, є бригади, які приходять на ротації, і от буквально зараз буде декілька виступів, але про ці виступи, як правило, я говорю постфактум, щоб не казати, де я буду найближчий час, звісно, і де ця бригада базується, і яка бригада на ротації. Вже це станеться от днями, я тоді буду писати в Фейсбук і розказувати. То насправді, знаєте, співати хлопцям на війні про війну – це не дуже. Тому я якісь пісні співаю про кохання. Пісні ті, які вони знають. «Сонцем, небом, дощем», «Не бійся жити», «Ми йдемо», всі пісні знають. Колись давно написала пісню «Лишається надія». Зараз всі почали слухати пісню, яка була записана для альбому героїчних пісень Олега Скрипки «Гей на горі на Маківці». Я її співаю, я її записала років 10 тому, а зараз чомусь вона часто грає в супермаркетах і магазинах. Тому я співаю те, що вони хочуть. Співати разом, ті пісні, які вони знають. «Пробач», «Не тому», «Рибку» навіть, оцей кліп, який був не так давно. Тому, ну і «Поцілуй мене на прощання». А «Повернись живим» це я співаю в інших концертах, бо співати хлопцям, які на передовій, «Повернись живим»,
і так ми молимося за це, і так боїмося думати. І це пісня ж не тільки про коханого, це пісня про всіх близьких. От у мене брат рідний, наприклад, він в 43-й бригаді воює, артилерист, він зараз в військовому госпіталі. Тому це про всіх, кого ми чекаємо з війни. І це не тільки хлопці, тому що є багато дівчат, які теж на передовій. Нещодавно ви писали, нещодавно, минулого року, про сина вашої близької подруги, так, який загинув. І взагалі в цьому кліпі «Повернися живим» багато фотографій саме героїв використали. Там загиблі герої. Тобто, коли робили фотографію, це багато фотографій, по-перше, які зробив Ігор Захаренко, який зараз працює, відомий мандрівник, але який зараз працює як військовий кореспондент. Він зробив дуже багато портретів. І я до нього звернулася, бо я хотіла взяти портрети. З цих людей, які він сфотографував, вже є люди, яких немає в живих. Але коли я робила відео, в люди всі були живі. Крім того, там багато музикантів, які пішли захищати Україну. Це Віталій Кириченко, «Добрий ранок, Україна повертається вже мала», «Прокидається вже мала». Це Тарас Компаніченко, це Андрій Хливнюк, це Фома. Багато людей, яких я знаю. Це люди, які абсолютно не військових професій. Це Артем Чех, письменник, це Артем Поляжака, поет. Це Іван Зенков, режисер кліпів. Це Міша Панчишин, який був переможцем талант-шоу. І це там є і мій брат, і там є Валерій Федорович Залу. І я потім вже постфактом всіх, кого знаю, Юрко Юрченко, до речі, я написала, що я взяла твою або вашу фотографію, там, чи це добре, чи можна було. І Валерію Федоровичу теж написала, і він написав, що можна було, і для мене це честь. Так що мені це дуже приємно. От саме в цьому відео «Повернись живим» там ці фотографії. Ми багато кажемо про цю пісню, але я не знаю, можливо, хтось з глядачів її не чув, давайте ми трохи награємо. Давайте. Вона, всі пісні, які я пишу, вони пишуться під гітару. І ця пісня, я натурально її виплакала, тому що коли ти пишеш, ти не думаєш, от зараз я напишу пісню про те і про те. Це ті слова, які просто серця рвуться, щоб бути сказаними. Де моя душа, там ідуть бої, ми не віддамо рідної землі. Де моя земля, серце моє там, я вільні тебе, мили не віддам. Повернись живим, я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю. Там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим. Плачуть голоси рідних і близьких, по світах війна розкидала їх. Розпинають нас, але ми стоїм, але я молю, повернись живим, повернись живим. Я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю. Там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим. Україна вся, як один кулак, і важливий нам перемоги знак. Хай тебе в бою на передовій ангел захистить, обійме крильми, повернись живим. Я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю. Там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим, повернись живим. Я тебе молю, знає тільки Бог, як тебе люблю. Там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим. Знаєте, я вважаю, що ця пісня – це просто гімн останніх місяців.
Це, знаєте, це слова, які насправді є молитвою. Це те, що ми промовляємо, і те, що, знаєте, дуже багато є близьких, друзів на передовій. Ви казали про сина моєї подруги, це Роман Ратушний, син Світлани Поваляєвої, Тараса Ратушного. Я пам'ятаю, як ця дитина народилась. Ми працювали в телебаченні, і ці люди працювали зі мною, я пам'ятаю, як Роман народився. Я пам'ятаю Артемія Демида. Кожного хлопця, кожну людину, це людина в серці. І коли я промовляю молитву свою, своїми словами навіть, то я прошу, повернись живим, про всіх. Коли мій брат був на передовій, він в госпіталі, це боляче, але слава Богу, він живий. Про кожного. Дмитро Лінартович, актор, ми зараз бачили, що він поранений. І я просто, коли я молюся, я кажу, повернись живим. І так про кожного сина, брата, батька, бо це страшна війна. І ми втрачаємо прекрасних людей. І це, можливо, найстрашніше, що зараз відбувається. Бо перемога буде, рано чи пізно. Знаєте, я, ясно, що оптиміст. Я все роблю, що можливо, що від мене залежить, щоб цю перемогу наблизити. Я збираю кошти, я записую пісні. Ну, тобто я допомагаю, як можу. Я допомагаю військовому госпіталю. Все, що можна робити, що все можу робити, я роблю. Ще більше, здається, я роблю замало. Це, я думаю, думають всі волонтери. Перемога буде, не знати коли, але вона буде, тому що добро має перемогти зло. І страшенно боляче розуміти, що стільки людей, які життя віддали за цю нашу імовірну майбутню перемогу, вони її не побачать. Тому ця вся робота, тому це все волонтерство. І тому зараз цей рік, знаєте, він забрав якісь нашарування, фальш, шоу-бізнес, бо ці всі якісь несправжні картонні цінності. І ти просто хочеш, знаєте, ну, я завжди намагалася бути, а не здаватися. Мені здається, що зараз всі намагаються бути, а не здаватися. Так, але є, на жаль, ми проговорили про пісню, що вона дійсно в ній душа, і вона гімн, да, але є зараз музиканти, які хайпують на темі війни. Так, от як ви відноситесь до сучасного творчості української, де дуже багато, як на мене, зайвої лайки. Хлопці там або дівчата співають з матюками. Да, от чи потрібно так робити? Знаєте, я тут не буду моралізатором, скажу чому. Тому що я намагаюся не вживати безцінну лексику. Мій друг по Харкову Сергій Жидан, він мій батько в нього викладав. І він приходив часто до нас в гості, мій тато, він приносив книжку Віктора Павловича про війну, відбудову, там де всім своїм друзям і марійці за їх врождене, не буду казати це слово, скажімо так, нехлюйство або там безбашеність, але це було сказано так. І тато каже, це часом не про тебе? Я кажу, ні, тато, це не про мене. Але от мій батько, він був істориком, і він дуже не сприймав, коли, каже, чому вже до нас тільки багато матюків? Але, знаєте, час зараз жорсткий, кожен самовиражується, як може. Я все-таки вважаю, що не треба засмічувати себе насамперед. З приводу хайпу, ми не знаємо, хайп завжди був на всьому. Люди пишуть про те, що їх оточує. Ми не мірило щирості, хто щирий, хто не щирий. Звичайно, люди живуть в війні і пишуть про війну. У когось це виходить щиро, у когось ми розуміємо, що можливо не щиро, але я не буду давати оцінки, тому що хтось, може, мені здається, що це там не стільки, що це не від серця, а хайп, а людина так не вважає, я не буду нікого. Ну, хто вам подобається? Ну, от зараз сучасних, хто вистрілив останній рік, хлопці, дівчата, молоді, взагалі, про яких раніше не чула, а зараз вони в топі. Хтось вам подобається сучасної естради української? З тих пісень, які я чула, які мене вразили з музикантів, може, це вам здасться не дуже молодими, але Арсен Мерзоян, «Без обмежень», гурт «Фіолет», Юрко Юрченко дуже круто насправді пише, можна подивитися в Ютубі. Далі, хочете сказати, там, з покоління молодого, Джері Хелл, просто фантастичні пісні про те, що вона відчуває і проживає. Такий проєкт молодий «Як так?». Тоді зовсім-зовсім молодий хлопець, це герой тіктоків Голубенко, Денис Голубенко з Вінниці. Там він зараз такий дуже... Це все слухаю, і мені це все реально подобається. Діма Кадна дуже круту пісню записав. Вона лірична, але знаєте, навіть ліричні пісні, ми розуміємо, що це пишеться зараз під час війни. Тому це все, що я слухаю, що мені подобається, і те, що я відмічаю. А ті люди, які хайпували, так вони завжди хайпували, зараз хайпують. Вони не є в моєму плейлисті. В моєму плейлисті є те, що в мене дійсно серце від душі, те, що від душі, так? А як ви думаєте, зараз ми вже
на шляху до того, щоб подолати, викорінити взагалі в Україні ще залишки російської радянської культури, да, ну, яка нав'язувалася нам роками. Да, оці молоді артисти, вони можуть, ну, перебити всіх тих, кого ми звикли бачити на афішах, ну, які їздили до нас зі своїми піснями. І взагалі, чи довго нам ще потрібно чекати, щоб взагалі відійти від того поняття нам нав'язаного, що один народ і так далі? Ну, ця насправді боротьба йде віками. Віками Україна намагалася відокремитися від імперії. І, ну, знаєте, маючи батька історика, звичайно, я завжди вміла проводити паралелі. І батько, коли ще був живий, його немає з 16-го року, він казав, буде велика війна. Тому що імперія не відпустить країни, які вже вона загарбала. Тому я розуміла, що це буде. Я розуміла. І якщо послухати моє інтерв'ю і те, що я писала, ну, це непопулярно було. І це розуміли одиниці, що шоу-бізнес і поп-музика – це софт-повер, це та легка сила, яка завойовує розум, завойовує, мала завоювати серця. Насправді, Філіп Кіркоров і Басков, вони були для того на нашій землі, щоб потім люди, які, ну, більша маса, тих, які, не ті, які там ставлять собі питання, а ті, які слухають масову культуру, щоб вони зустрічали з квітами, як рідних цих людей. І це було зроблено спеціально. І все вкидалися величезні кошти. І це намагалося, українських виконавців приймати в Москві, щоб показати, це один народ. Це було зрозуміло, що так буде. Треба просто було вміти думати і читати, і проводити історичні паралелі. Це було так. Що відбувається зараз? Зараз це розуміння приходить з кров'ю і з болем. І насправді настільки з болем і з затятістю такою, що оці викорінювання і знімання пам'ятників Пушкіну і Чайковському, наприклад, да, при тому, що Чайковський, нібито яке він має відношення до цього, та, або російський балет, а він має відношення яке, бо це легітимізація великої русської культури. А для чого потрібна культура? Щоб виховати людей. З людей виховати не тварин, а людей. І можна сказати, що на загал велика російська культура не справилася з цим завданням. Тому що те, що роблять російські військові, це виходить за межі взагалі гуманізму і цивілізації. Абсолютно. Тому до цього колись можна буде повернутися, знаєте, до людей, які писали твори в часи гітлерівської Германії. Але мистецтво – це не є просто мистецтво. Для чого мистецтво потрібно? Для того, щоб пробудити душу в людині. А ми подивилися, величезна країна, яка слухала Моргенштерна, послухати ці тексти взагалі. Ну так, він там, може, щось там казав, але послухати ці тексти – це аморальні тексти. Це найстрашніше, що і в нас це слухали, розумієте? Слухали, в Україні слухали. Це розбещення душ, розумієте? Людина, яка думає як тварина, душа якої розбещена, вона, в неї немає цінностей. Вона не мислить християнськими цінностями або принципами. Вона мислить тим, що їй нав'язали. І тоді з'ясовується, що люди можуть вбивати інших людей, наприклад. Та? То що ж ця культура зробила? Тому, знову ж таки, знаєте, у нас теж не можна сказати, що ідеальне шоу-бізнес і масова культура. Але у нас все-таки були і є люди, які є хоч якимись моральними авторитетами. Тобто все-таки пробивали оцю стіну масовості якоїсь такої дешевизни, душевної дешевизни. А там цих голосів не було чути, очевидно. Тому, власне, так і сталося. Ну і сила дії дає силу протидії. Тому чим більше вони пруть на нас, тим більше наш народ їх ненавидить. Ви сказали, що знали про те, що вивчали історію, знали, що буде велика війна. Тобто для вас 24 лютого не було сюрпризом? Ну, по-перше, 24 лютого для всіх був сюрприз, що почалося з бомбардувань. Скажу вам, що на цей рік у мене був запланований проєкт, я зробила такий проєкт «Улюблені класики» від Шевченка до Стуса. Цей проєкт, були концерти в університетах провідних в 2001 році, в Харкові ми «Альма-Матер», в Вінниці – університет імені Стуса, в Житомирі, у Львові, в УКУ. І на цей рік було заплановано проєкт «Улюблені класики для наших захисників». Тобто вже була домовленість Нацгвардії, що це будуть по військових частинах, по університетах, по навчальних частинах. Були такі концерти, тобто це пісні з музикантами. Я грала, співала, я написала ці пісні. І розповідала історії про наших класиків, але не те, що вчать в школі, а те, що я
як знаєте, як перлинки десь знайшла, а те, що цікаво. І був підписаний лист, підписав Олег Гайдук, замміністра оборони з кібербезпеки, і Анна Маляр. Я була з ними на зустрічі, підтримку цього проєкту, бо це потрібно, бо наші солдати, вони захищають наші території, наших людей, але нашу історію і нашу культуру. І ми говорили про те, що можливий напад, але ніхто не думав, що це буде настільки жорстоко. Тобто це те, що можуть в 21 столітті бомбити цивільні будинки, це стало, звісно, для мене відкриттям. Тобто це, знаєте, пробили дно. Але те, що буде повномасштабне вторгнення, до того всі попередження, розвиток, взагалі, що як відбувалося, тобто я розуміла, що це буде. Я купила буржуйку в січні місяці минулого року. І сокірку, щоб рубати дрова. Мої друзі сказали, що ти, я кажу, бо буде війна. Але було зрозуміло, що Путін не зупиниться з 14-го року. Але ще і до того, незалежність, вона була де-юре, але вона не була такою де-факто. Всі економічні зв'язки, культурні зв'язки, політичні зв'язки, Росія почувала себе як вдома. І рано чи пізно вона би захотіла це повернути. Тобто так історично було дуже часто. Тому відчувалося, що рано чи пізно це буде ставатися. І от це сталося. Ви одразу пішли волонтерити, да? Як почалася повномасштабна, ну ви багато волонтерите, окрім того, що співаєте, благодійні концерти даєте. Ви ще займаєтеся? От у нас є фотографія, це фонд Revived. Як він правильно називається? Дивіться, насправді волонтерської діяльності є багато, і вона різна. Revived Soldiers Ukraine. Від початку війни, тобто багато що я робила. Варити борщ теробороні, це волонтерство? Ну, звісно. Так, ну але це я просто варила в себе вдома на кухні, винесла і нагодувала, так було декілька разів. Співати гімн з вікна, волонтерство, просто заспівала гімн. Для дітей співати, теж волонтерство. В районі у нас була така ініціатива в перший місяць війни. Старші люди не спускалися в укриття і навіть не відкривали двері, і не ходили за ліками. Моя популярність зіграла яку роль? Мене просто знають, тому мені відкривають двері. Тому купували ліки, харчі і розносили пенсіонерам, старим людям. Вони бачили вікно, а Марічка, і відкривали двері, тобто от таким чином. Потім я була запрошена до Польщі допомагати фонду Центром помоці гуманітарної. Тобто це теж логістика, це не співи, це на мене висилають вантаж, і люди через мене знаходять цю гуманітарну допомогу. Саме питання довіри, да, до так, вас? Так, питання довіри. Revived Soldiers Ukraine. Це фантастичний абсолютно фонд в Америці. І в грудні я була з концертами разом з Тарасом Чубаєм, і було зібрано близько 100 тисяч доларів мінус видатки. Тобто от чистими, бо це дуже важливо. Бо знаєте, деколи організовують концерти музикантів, а витрати на сцену, на проїзд вони да, кажуть, ми заробили 10 тисяч доларів, а потім витратили більше. Да. То в даній ситуації це фонд, який збирає на протезування наших бійців. І от ці бійці, які приїхали разом з нами, от Ірина Ващук, голова фонду, бачите мене, Борис Харчук, герой України і народний герой з Житомира. Це люди, які без руки, без двох ніг, без ноги. І це кошти на їх протезування. Тобто це відмінусуючи видатки, 100 тисяч доларів ми зібрали на цих концертах, там ще були аукціони. І навіть при нас ці хлопці були протезовані. Бо біонічні протези, вони робляться без присутності бійців. Вони приїжджають, і це до сліз, коли ти бачиш, що за 3 дні вже протез, і людина вже поставлена починає на протез, ходити. Вона починає ходити. Тобто це було в грудні місяці, це саме збору коштів. В жовтні була поїздка в Едмонтон. Запрошена була декілька років тому, але локдаун, почалась війна. І от я приїхала. За 4 дні було 6 концертів. І ми зібрали кошти. І ці кошти були передані до військового госпіталю через благодійний фонд «Коло». Там на проєкт розширення приймального відділення. І тому от зараз, наприклад, мої друзі у Празі зібрали кошти, я буду передавати теж волонтерам Ірина Солошенко, військовий госпіталь. Тобто воно, знаєте, волонтерство, воно може по-різному. Хтось плете сітки, це важливо. Хтось сортує те, що гуманітарна допомога, хтось розвозить. Руслан Горовий, наприклад, це чоловік Людмили Горової, яка написала «Сію тобі очі, буде тобі враження». Буде тобі враження, як відьма так, скаже. Це письменник Руслан Горовий, він просто розвозить по Київській області допомогу. Тобто кожен робить, що може. Я от роблю оце. Ви ж не тільки в Америці, в Канаді були, ще ну, Польща, Німеччина була, да, і там хто приходить на концерти? Ви кажете, 6 концертів за 4 дні. Це ж багато людей. Хто ці люди? Дивіться, хто ці люди? От, наприклад, це
наприклад, 6 концертів за 4 дні. Це, наприклад, 2 концерти в мене було виступи. Один виступ – це українська діаспора, це пісні з гітарою, пісні, які вони знають, це народні пісні. Це, знаєте, я сама можу зробити повноцінний концерт з різних пісень. Пісень з гітарою, пісень зараз з мінус-інструменталкою, тому що музикантів складно зараз возити з собою. Але я ще дуже багато написала пісень для дітей. В театрі Франка йде вистава, мама сказала ні, за моїми дитячими піснями. І мене запрошують співати для дітей. І 4 концерти були в школах. Це перші класи. В Едмонтоні, наприклад, Західна Канада, в школі, в якій було там 2-3 українських дітей, по 200-250 дітей. І оці всі діти, вони в спортзалі, маленьким комбіком з гітаркою, їм я даю концерт. Тобто це концерти для дітей, але це 200-300 дітей, яких прихистила та чи інша школа. Так само, наприклад, в Німеччині, в Ерлангені, українська школа біля Нюрнберга. Я придумала виставу про Святого Миколая, і ми цю виставу там поставили. В Празі так само. Миколай в Європі приходить, Миколай до нас 19-го, а у католиків 6-го. То 5-го числа Святий Миколаш для дітей, бо діти питають, а Миколай чого приходить 6-го, а не 5-го, а не 19-го? Наших біженців дуже багато. Діти питають, а Миколай мене знайде в Празі, чи в Мюнхені, чи десь там? Ми кажемо, знайде. То дуже багато виступів було саме для дітей. Круто, і іноземців багато. Це взагалі круто, що їм відгукуються українські пісні, це дуже тішить. Ну, в школах, наприклад, особливо, там, я пам'ятаю цей випадок, коли в Канаді підходить маленький хлопчик і каже, I am Canadian boy. Тобто вчаться наші діти з канадськими дітьми. Наші з німецькими. І вони якось комунікують. І їм подобається, вони співають разом. І діти підходять і кажуть, I'm not Ukrainian, I'm Canadian boy. Я кажу, я тобі дякую, що ти дружиш з українськими дітьми. Ти співав пісні, я це бачила. Дякую тобі. Тому знаєте, для дорослих, для дітей, хтось пам'ятає 89-й рік пісні, які я співала там 30 років тому, а хтось тільки зараз починає співати дитячі. А є якась пісня, яка там відгукується от в іноземців або на концертах за кордоном, що їм найбільш заходить, скажімо так? Знаєте, якщо говорити про, зараз ми говорили дитячі пісні, то заспіваю вам пісню на вірш Павла Тичини, яка відгукується абсолютно всім. Ну, відгукується також і моя руханка, наприклад. О, давайте руханку заспіваю. Коли вдома ти давно задивилась у вікно, що робити не питай, в руханку ставай. Коли вдома ти один і карантин, що робити не питай, з нами починай. Руки вгору, руки вниз, руки вгору, руки вниз, за руками потягнись, за руками потягнись, руки в боки покрутись, руки в боки покрутись. Вліво-вправо нахились, вліво-вправо нахились, головою похитай, головою похитай, і руками помахай, і руками помахай. З нами рухається світ, з нами рухається світ, вам усім привіт. Клас. І всі вранці треба ставити кожного дня таку руханку. У мене є дуже багато відео, там, де діти в школах, просто в нарці пісня розлетілась, от руханку роблять під цю пісню. І повірте, немає байдужих. Руханка, а я огай ходила, ку-ку-ку-ку. То всі діти україномовні, іноземні, а вони, ну, не іноземні, а діти з тих країн, тобто всі цю руханку роблять і вчаться українській мові. Тому що вона заряджає оптимізмом. Ну, так от, власне, скажу вам, що для солдат оці дитячі пісні, волохати павучок, можна бути песиком, можна бути котиком, всі просто з таким захватом це роблять, і всі на хвилинку себе відчувають дітьми. Бо їм не вистачає цих позитивних емоцій. На фронті, про фронт співати, ну, воно, знаєте, воно не дуже і так боляче. Тому от такі пісні я співаю на великих концертах, а коли вже зустрічаюся з військовими, то дитячі йдуть на ура. А тому в нас і різний настрій з російськими військами, тому що наші хлопці такі веселі пісні слухають на фронті, а вони слухають «Батяня комбат». Ну, не будемо про них. Перемога, яка скоро буде, якою вона буде, якою ви бачите її, і якою ви бачите потім не просто Україну, да, а нашу, давайте, музику, нашу естраду, якою вона буде після перемоги? Це дуже кривавий, дуже болісний урок. Як все буде, не знати. Ми з вами навіть не знаємо, чи ми будемо живі на цей момент. Тобто зараз такі речі відбуваються, жахливі вибух у Дніпрі, наприклад. Да? Тобто скільки людей загинуло, які з вечора їли яблука, ми бачили цю кухню, а потім їх вже не стало. Тому зараз все для перемоги. А як вже буде, то...
ми будемо цінувати те, що в нас є. І буквально один куплет, тобто я вже все сказала в цій пісні. Наша зброя – правди сила, воля, честь, вогонь, звитяги. Наша зброя – сила віри, що чоло кладе на стяги. Кожен з нас іде до бою, щоб назавжди бути вірним. Нам потрібна перемога, перемога в світі вільним. Перемога, честь і слава, перемога, кров і біль. Силу нашої держави ми пізнали в боротьбі. Перемога буде з нами. Чої орди, сильна нашими серцями, Україна назавжди. Наша зброя, наші діти, наші хлопці і дівчата, що готові боронити Україну, рідну мати. Наша зброя, сила духу, вірна єдність побратимів. Наша зброя, брат за брата, збройні сили України. Перемога, честь і слава, перемога, кров і біль. Силу нашої держави ми пізнали в боротьбі. Перемога буде з нами проти вражої орди. Сильна нашими серцями Україна назавжди. От краще і не скажеш. Я вам дуже дякую за те, що ви робите, за те, що даруєте оптимізм нашим дітям, нашим переселенцям, солдатам. Дякую, що прийшли до нас у гості. Дякую, що була можливість заспівати і сказати це у вашій програмі і звернутися до великої кількості людей. Люди, ми переможемо, інакше не може бути, тому що добро має перемагати зло. Обіймаю всіх. Поверніться живими матерям, дочкам, сестрам сил. Дякую. Це були проєкт «Обличчя», а марафон триває.